Усім друзі, підписники, доброго вечора. Привіт всім з Кременчука. В цьому відео хочу розповісти, показати шахраїв, які торгують саджанцями на території України під моїм іменем. Як це виглядає? Хтось, хто дивиться YouTube про садівництво, їм вилітає реклама з моїм відео. Там якась баба починає розповідати, що це типа класний сорт, замовляйте у нас саджанці, сливи, персика, ну, всіх плодових культур. І є ссылка на їхній сайт. Заходиш на сайт, там є один номер телефону. Вроді сайт. Хто в цьому не тями, це дуже просто обдурити. Сайт робить онлайн. Бачиш сорт, замовляєш і платиш гроші, щоб тобі вислали саджанці. Ну, понятне діло, що якщо вийшли, то якісь дрова або зовсім нічого не вийшлять. Зараз покажу, як він виглядає. Бо мені вже багато хто почав дзвонити, писати, показувати цих чертів, які використовують моє ім'я, щоб нажитись на людях, щоб обманути людей. Я хочу подивитися з вами, щоб ви ніколи в житті не купували там нічого. Зараз вам покажу, як це все виглядає. Ось, друзі, як це виглядає. На ютубі шукаю відео. Ось, моє відео є. Мені підставляє рекламу шахраїв теж з моїм відео. Це відео перероблене, взяте з мого каналу. Якась баба починає розказувати, що це якийсь інший сорт, це дуже врожайний, не треба нічого робити, тільки замовте, дайте нам грошей. І ось є замовити. Коли нажимаєте замовити, ви переходите на їхній сайт. Там, де дуже багато інформації, типа сайт такий непоганий, але телефони там не відповідають. Я вже дзвонив, хотів піздюлей дати, не дозвонився. Нічого, я через YouTube дам. Він робить онлайн. Ви натискаєте, вибираєте сорт і замовляєте, платите гроші. Ну, ніхто вам нічого не висуває, а якщо висуває, то 100% ви той сорт, який замовляли, не отримаєте. 1000000% – це вже провірено роками. Цих шахраїв дуже багато. Це мені просто люди показали, кажуть, от твоїм ім'ям користуються, люди будуть думати, що це ти людей дуриш, бо відео твої. Щось роби з цим. Ну ось я хочу всім показати, щоб всі знали, що це не від мене продають саджанці. Точніше, не я продаю саджанці, а це шахраї щось там мутять, хочуть заробити грошей на людях, які в цьому нічого не тямлять. А ну давайте послухаємо, що вони кажуть. Українська медова – це щось неймовірне, смачнюще, солодка. Українська медова. Насправді цей сорт називається, я його знімав 3 роки тому, це сорт жовта афаска. Вони його рекламують як сорт медова. Ну, не знаю, вже пиздять. Ну, слухаємо далі. Саджанці після того, як побачила у подруги, який розкішний сорт це слива. Подруга це я, Максим Гаранжа. Друзі, ви не повірите, але я вже навіть не знаю, куди дівати плоди. Ой, залива. Консервую, варю варення та навіть заготавлюю на зиму цукати. Результатом задоволена, особливо враховуючи те, що догляду слива медова взагалі не вимагає. Ну, класно, так? Все дуже класно розповідає, тільки замовте в нас саджанці. Оце їхній YouTube-канал. На каналі нічого, ніяких відео нема. Як вони роблять оце, оцю рекламу, я не знаю. Як YouTube дозволяє це робити, теж не знаю. Зараз перейти на сайт. Так, ну а тепер заходимо на сайт. От, замовити. Це коли видається вам реклама. Ось так виглядає сайт шахраїв. Тут дуже багато різної інформації. Для того, щоб клієнт почитав, повірив. Саджанці тут стоять 143 гривні за 3 штуки. Це копійки. Думають, оце ми зараз замовимо. Ой, знайомі фотки з мого відео. Це сорт Анжеліна з мого відео. Взятий без дозволу. Це сорт жовта фаска. Коротше кажучи,
Сортів багато, люди замовляють, вірять. Можливо, думають, що це я вже почав займатися саджанцями, переходять, замовляють. А потім дзвонять мені і кажуть, а що це за херня? А я кажу, я не знаю, перший раз бачу. Коротше кажучи, я хочу, щоб це відео ви поширили як можна більше. Щоб всі побачили, що це не від мене ісходить. Це шахраї, які хочуть наїбати вас. Хто хоче купити собі саджанці, ну, ви самі все розумієте. Я думаю, що тут все ясно. Ось, в принципі, що я хотів вам сказати, показати, щоб ви знали в очі цих шахраїв. От так ось. Все, доброго дня, не буду відволікати. Всім пока-пока.